У пункті пропуску Дяківці-Раковець прикордонники разом з митниками вилучили партію контрабандних електронних сигарет. Відомо, що чоловік намагався без декларування ввести їх в Україну з Румунії. Під час митного контролю у вантажному відсіку автомобіля були виявлені приховані в коробках з речами 1200 електронних сигарет на суму понад 500 000 гривень. Виявлений товар вилучили представники митниці.